13 обшуків у справі Катерини Гандзюк сьогодні провели в Херсоні та області. Про це повідомила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Зокрема, перевіряли одного з фігурантів, колишнього заступника губернатора Херсонщини Євгена Рощука. Докладніше в матеріалі. Будинок, офіс і кінний клуб. Ці три об'єкти належать колишньому заступникові голови Херсонської ОДА Євгенові Рощуку. Сьогодні до них навідалися слідчі столичного управління СБУ. Із постановою на обшук довелося ознайомлюватись адвокатові колишнього посадовця. Сам Рощук на той момент перебував у Києві, а вдома була бабуся з двома дітьми. І стояли тут бус, і була десь там чоловік 7 або 8, було великих пацанів в масках. Настояли жорстко відкривати прямо зараз. Я визвав адвоката, і через півчаса їм відкрили, показали дім, вони пересмотрели все, перешерстили, флешки, комп'ютери, мою кімнату перевернули наізнанку, мій робочий кабінет. Ну, нічого, як говориться, не знайшли. За словами Рощука, представники СБУ оглядали помешкання майже півтори години, але нічого не вилучили. Обшуки проводили у справі з замаху на вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Нагадаємо, торік у липні її облили кислотою. 4 місяці жінка боролася за життя, та організм не витримав. Друзі активістки переконані, замовниками злочину були найвищі посадовці області. Саме Євгена Рощука Гандзюк пов'язувала з незаконним продажем херсонських лісів. Вже неодноразово заявляли, що до замовлення вбивства Катерини причетні 3 осіб, 3 очільники області – Гордєєв, Мангер і Рощук. От, власне, ні до чого нового ми не пройшли, а навпаки більше, мабуть, утвердилися в думці, що так воно і є. Тому я сподіваюся, що все ж таки вистачить духу. Сам Євген Рощук усі обвинувачення відкидає, мовляв, із Гандзюк взагалі справ не мав. А сьогоднішні обшуки називає політичним замовленням. У СБУ результатів слідчих дій не оголосили, послалися на таємницю слідства. На яких ще об'єктах проводили перевірки, також не повідомили. Нагадаю, нападників затримали і вже засудили, їх 5. За вироком Покровського районного суду Дніпропетровської області отримали вони такі терміни. Сергія Торбіна засуджено до 6,5 років, Микиту Грабчука – до 6. В'ячеславові Вишневському та Володимирові Васяновичу дали по 4 роки, і Вікторові Горбунову – 3. Усі вони уклали угоду з прокуратурою, що за менші терміни ув'язнення назвуть замовників. Щоправда, громадськості їхні імена поки що не розголошують. Ольга Іванченко, Ігор Овсієнко, подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область.